Друзі, всім привіт вас на каналі. Сьогодні я хотів би поговорити про поточну політичну ситуацію, військову політичну ситуацію на України російському кордоні, та й взагалі в наших відносинах, які вже в принципі масштабувалися на весь світ, тому що весь світ занепокоєний тим, що Росія сконцентрувала близько 120 тисяч чоловік особового складу військовослужбовців біля наших кордонів, також скоріш за все, в лютому, туди ще додасться Білорусь під приводом так званих військових навчань. Спільних між Росією та Білорусією, і буквально вчора я подивився фільм, який називається Мюнхен на краю війни. Я не впевнений стосовно того, як він називається в українському кінопрокаті. Англійською це Мюнік. Он of war». Цей фільм розповідає. Ну, основна суть цього фільму про те, що власне у Мюнхені відбулася в, 30, в 1938 році. Конференція, де прем'єр-міністр Франції та прем'єр-міністр Великої Британії підписали з Гітлером, ну також за сприяння Муссоліні, пакт про те, що вони не будуть заступатися за Чехословаччину і, по суті, таким чином віддали навідку Гітлеру Чехословаччину в надії на те, що він не розпочне більшу війну. Там основна сюжетна лінія точила ще також навколо двох приятелів, які, яких розділила доля. Один служив в Німеччині, другий Англії, але те, що служив в Німеччині, він бачив, який монстр цей Адольф Гітлер і що його потрібно зупинити. І він доклав дав усіх зусиль для того, щоб поберегти Чемберлена про те, що цей договір про ненапад, він довго не проіснує. Те, що в інтереси Гітлера захопити значно більше землі для. Всю Європу, можливо, навіть і весь світ, але Чемберлен не дослухався, хоча він мав певні сумніви. Він вважав, що хорош поганий мир краще хорошої війни, і в принципі ця ситуація мені нагадує те, що ми можемо побачити зараз. Тому що по суті, от якщо так рефлектувати, те, що робив Гітлер, воно, воно дуже схоже от на те, що робить Путін. От взяти, наприклад, той же самий Еншлюз Австрії, який вчинив Гітлер, під приводом того, що в Австрії живуть німці, він. Повністю правий, в принципі, там австрійці живуть, звісно, але вони спілкуються німецькою мовою. Також, в принципі, можна розглядати Австрію як одну з німецьких земель. Взагалі, Німеччина — це така от країна федерація, яка складається з декількох земель. Там Баварія, всі гадають, там Прусія є інші землі. Ну і от Австрія, це в принципі вони тоді вважали, і дійсно це доцільно в якійсь мірі вважати, що це ось одна була з таких земель, яка відкололась по тій чи іншій причині. І от вони мусили повернути. Вони там навіть провели референдум, і більшість проголосували за. Об'єднання з Німеччиною, от чим не та сама ситуація з Кримом, де так само більшість проголосувала за об'єднання з Росією. Хоча, по суті, ніяких спостерігачів, звісно, ніякого міжнародного контролю там не було. І ніхто не знає, що хотіла та сама більшість, що в Криму, що в Австрії. Наступним кроком Гітлер окупував частину Чехословаччини. Все те саме Путін окупував частину України, одну третину Донбасу під приводом того, що там живуть росіяни. Так, єдина можлива відмінність от, і в даному випадку на користь навіть Гітлера в тому, що він це робив більш-менш відкрито. Він казав, там живуть німці, судецькі німці, Судетланд, і от я маю їх забрати. Тут Путін. Не хоче забирати частину набасу. Він хоче його впарити нам для того, щоб в подальшому була змога нам маніпулювати. Власне, через це були підписані мінські домовленості. Ну і власне великі держави, західний світ вони дозволили це зробити під страхом війни. Це можна зрозуміти, тому що 38-й рік всього навсього 20 років пройшло після закінчення Першої світової війни. Той же самий Чемберлин він втратив дуже багато своїх друзів на полях тієї війни і. І власне все покоління, всі люди тогочасної Англії вони пам'ятали той страх, ну і так само і в Франції, та в інших європейських країнах той страх, який несе ця війна, і вони дуже не хотіли її. Вони всіма силами. Прагнули не допустити нової війни, але вони допустились власне фатальної помилки. Вони дали диктатору Адольфу Гітлеру час захопити нові землі, по-перше, по друге, озброїтись краще і подальшому, в принципі, та вже через рік та війна була неминуча. Цього разу вони все ж таки заступились за Польщу. Коли Гітлер напав на Польщу, вони заступились, вони оголосили війну Німеччині, але вже Німеччина більша Крепле, скажімо так, в принципі, зараз відбуваються дуже схожі речі. Захід хоче заспокоїти Путіна. Він його вмовляє не розпочинати нову війну, йти дипломатичним шляхом. В принципі, це правильний шлях, але захід і весь світ, в принципі, весь цивілізований світ має бути дуже рішучим у своїх діях, тому що якщо от вчинити схожим чином, як це вони вчинили у 2014 році. Тобто просто там висловлювати свою якусь там глибоку стурбованість і запроваджувати якісь там давайте говорити прямо не зовсім е, повномасштабні санкції. Е, це тільки дасть змогу диктатурі е, окрепнути та з більшими силами ту ж саму війну розпочати далі. Тому зараз дуже важливий момент. Зараз потрібно дати путіну зрозуміти не просто якийсь там не запуск північного потоку, потоку-2», але що втратить. Путін і від того, що Північний потік-2 не запущений буде. Він зараз не запущений. Він без нього жив до цього. Так, якщо він запуститься, буде додатковий виграш для нього, але це не буде втрата для нього. Це просто не буде нового здобутку. Тому це я не вважаю такою санкцією. Це, звісно, не потрібно його допускати взагалі навіть апріорі і без цієї війни, тому що це засіб до такої маніпуляції. Але це от, мені здається, от має бути. Поза будь-якої нормальної дискусії, поза межами будь-якої нормальної дискусії, не допустити е Німеччині запустити, не попросити Німеччину не запускати цей газопровід. Так само дуже бажано, щоб е Захід е нам допомагав, е скажімо так, е в більших об'ємах зброєю, ті ж самі Джевелін, було б круто, якби нам поставили ще. Е Засоби протиповітряної оборони Патріот, для того, щоб прикрити е, власне е, повітряний простір, тому що та, та ж сама атака на Київ вона буде здійснена в першу чергу за допомогою винищувачів. Вони підуть першими, а вже потім підуть танки. Зараз основний акцент робиться на протитанкову оборону. Нам поставляють ті ж самі Джавеліни, НЛО, Великобританія поставила. Але то, так це потрібно. Але це от перший факт фактор для стримування Росії на Сході на лінії розмежування на Донбасі біля Харкова. А в випадку ну, в Києві, в випадку Києва, теж це знадобиться, якщо, не дай Бог, все ж таки підуть літаки. Спочатку спочатку підуть літаки, потім будуть танки. Але потрібно прикрити повітряний простір в першу чергу. Частково він прикритий нашими е проти. Повітряними силами, силами протиповітряної оборони, і до речі, досить потужно. У нас одні з найкращих цих сил, вони найкращі з наших сусідів, якщо не враховувати саму Росію, вони кращі, ніж в Польщі, тому що в Польщі Штати хочуть також розмі... розмістити свої патріоти, але повне їх розміщення буде завершено тільки в наступному році. Тому основний меседж цього відео. Такий собі диванний, диванний аналіз от в тому, що от не можна е допуска давати диктатору волю. Е випадок з Гітлером от просто, от як просто як дзеркало. Австрія, Крим, е судети, Донбас. Далі піде велика війна. Якщо тут не прижати, якщо допускати це все, вони вже, Захід вже дуже багато е пробачив Путіну. Якщо пробачати далі, тому в будь-якому разі, в даній ситуації, е, хороший мир все рівно перетвориться в війну, якщо не стримувати. На цьому все таке враження. От ще додаткове, після перегляду цього фільму. Всім раджу, до речі, подивитись: Мюнхен е, на краю війни, напевно, в українському прокаті не, не перевірив. Я дивився ліською мовою оригіналу: Мюнік of war. Всім папа, гарного вечора, слава Україні.